Новини. Тепер посадові особи управлінь та відділів Стрийської міської ради, керівники стрийських комунальних підприємств, голови ОСББ, адміністрації управляючих компаній матимуть право складати протоколи при виявленні адміністративного правопорушення. Таке рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету Стрийської міської ради. Серед порушень – порушення правил користування енергією, водою чи газом, обман покупця чи замовника, самоправне зайняття житлового приміщення, порушення правил тримання собак і котів, куріння тютюнових виробів у заборонених місцях, порушення порядку взяття на облік та строків заселення житлових будинків і житлових приміщень, порушення правил торгівлі на ринках, порушення державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів, правил благоустрою територій населених пунктів тощо. Детальніше про рішення виконкому на сайті Стрийської міської ради. В ефірі Стрий ви слухаєте новини. Реформація шкільного харчування. Управління освіти Стрийської міської ради розпочинає шлях до здорового та якісного харчування школярів. Уже з нового року в дію вступлять перші зміни. У двох школах міста стартує пілотний проєкт кейтерінгу – приготування їжі за межами закладу і вчасна організація її доставки. Наразі участь у проєкті беруть 6 та 8 школи, які розташовані поруч і мають необхідну електричну потужність та умови для встановлення спеціальних ліній роздачі. Їх придбають за бюджетний кошт. Уже до кінця року визначиться переможець тендеру, який і надаватиме ці послуги. Будуть визначені також опорні школи, по яких виконають проєктно-кошторисні документації для участі в конкурсі проєктів за програмою національної реформи шкільного харчування. Загалом для модернізації харчоблоків з державного бюджету на наступний рік буде виділено 1,5 мільярди гривень. Впровадження 4-тижневого меню за Клопотенком, яке складатиметься зі 160 страв, більше фруктів, овочів та м'яса, менше жиру, цукру та солі, кухарі місцевих шкіл уже розпочали підготовку. Також планується впровадження системи NAASR, яка ідентифікує, оцінює та контролює небезпечні фактори, що є визначальними для безпечності продуктів. Умови зберігання продуктів, які швидко псуються, дотримання санітарних норм та гігієни людей на кухні, облік всіх нормативів під час приготування їжі тощо. Платне харчування. Крім пільгових категорій, де дитина має право вибору, яку страву обрати. Приватний підприємець, який надаватиме послуги, дбатиме про якість та дотримання вимог, щоб учні та батьки були задоволені процесом шкільного харчування. В ефірі Стрий. Ви слухаєте новини. В Стрийській територіальній громаді на сьогодні двічі вакцинувалося 33,5% населення. З понад 71 тисячі в нашій громаді повний курс щеплень від COVID-19 пройшли 24 тисячі осіб. Один раз вакцинувалися 58,68%, 42 тисячі осіб. Станом на 22 листопада від коронавірусу вакцинувалося 45 дітей віком від 12 до 17 років. Нагадуємо, що центри масової вакцинації – розташовані за такими адресами. Центр вакцинації населення, вулиця Шевченка, 59, з 10 до 16 години, понеділок, субота. Відділення номер 3 по вулиці Косака, 11А, з 10 до 16 години, понеділок, п'ятниця. Доступні вакцини AstraZeneca, Pfizer, CoronaVac та Moderna. В ефірі Стрий ви слухаєте новини. Щорічно у третю неділю листопада в Україні відзначають День працівників сільського господарства. Напередодні міський голова Олег Канівець та перший заступник Микола Дмитришин привітали стрийських фермерів з професійним святом. Аграрний сектор – один з найважливіших для розвитку сільських територій громади. Місцеві сільськогосподарські підприємства виробляють 95% зернових, 100% сої, соняшника та ріпаку, 99% товарної свинини та птиці від загального виробництва та дають роботу понад 500 мешканцям громади. Для підтримки сільського господарського виробництва у 2021 році діє програма підтримки галузі тваринництва територіальної громади Стрийської міської ради, на виконання заходів якої виділили 200 тисяч гривень. За сумлінну працю та вагомий внесок у розвиток агропромислового комплексу міський голова нагородив кращих підприємців.
В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. Міський голова Олег Канівець та перший заступник Микола Дмитришин інспектували готовність техніки та механізмів до зимового утримання доріг Стрийської територіальної громади. Цьогоріч тендер на обслуговування та ремонт 315 кілометрів доріг виграла філія Стрийської дорожньо-експлуатаційної дільниці. Співпраця триватиме 2 роки. Директор дочірного підприємства Львівського автодору Дмитро Садіков запевнив міського голову, що кількість техніки та інертних матеріалів є достатньою для того, щоб не допустити виникнення транспортних заторів під час ускладнення погодних умов. Також Олег Канівець наголосив на необхідності ремонту найбільш зруйнованих ділянок доріг у напрямках Стрілків-Дідушичі та подорожнє Сихів-Лотатники. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. 19 листопада – рік, як Олег Канівець зайняв посаду голови Стрийської міської ради. З цієї нагоди голова публічно звітуватиме перед громадою. Через карантинні обмеження звіт відбуватиметься онлайн на фейсбук-сторінці міської ради 25 листопада о 17 годині. З письмовим звітом можна ознайомитися на офіційному сайті Стрийської міської ради. Ви можете поставити запитання голові, надіславши його попередньо на електронну пошту, опубліковану на офіційному сайті Стрийської міської ради, або залишити питання в коментарях під час ефіру. Анонімні листи та коментарі не розглядатимуться. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. Комунальне підприємство «Стрийводоканал» встановило тарифи на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення для населення, бюджетних установ та інших споживачів Стрийської територіальної громади на 2022 рік. З 1 січня метр кубічний централізованого водопостачання становить 21,03 гривні з ПДВ, а централізованого водовідведення – 15,19 гривні з ПДВ. Також встановлено тариф 2638,93 гривні за гігакалорію без ПДВ на виробництво теплової енергії з використанням нетрадиційних та поновлювальних джерел енергії товариством з обмеженою відповідальністю Дрогобич тепломережа. Виробляється котельнею за адресою місто Стрий, вулиця Петлюри, 72, для потреб комунального некомерційного підприємства Стрийської міської районної лікарні.